Знайомтеся, Сергій Міль, Дмитро Афанасьєв та Сергій Шахрай – дизайнери із Хмельницького. Саме вони – одні з тих, хто наприкінці жовтня на міжнародному конкурсі «The European Property Awards» здобули для України визнання світової спільноти та 70 незалежних експертів в галузі архітектури та дизайну. Конкурс заключається в тому, щоб виділити найкращих виконавців з кожної країни. Чотири категорії – це насамперед архітектура, потім девелопмент, потім real estate, продажа нерухомості і дизайн безпосередньо. Сергій – засновник та керівник дизайн-студії, з гордістю показує нагороди. За одну із своїх робіт розробники отримали одразу 5 зірок – максимальну оцінку у конкурсі. Ця премія, вона визначає тільки статус, тобто це просто визнання і все. І що далі з цим робити, це вже залежить тільки виключно від нас. А степінь відповідальності надзвичайно велика, тому що от ми вже зараз під прицілом, під лупою, і падати якось вниз вже взагалі немає можливості. Сергій каже, головне у їхній роботі – це ставитись відповідально до того, що робиш. Якщо стоїть задача зробити якусь там неповторну річ, якщо вона комусь потрібна, то ми це робимо. Це зараз виключно ми займаємося тим, що нам подобається. За проекти, які не вписуються в нашу парадигму створювати інноваційні речі, тому що ми живемо в новому світі, в світі інноваційних технологій і так далі. Робити там реплікари, реконструкції старих будівель, там класицизм, так далі, ніколи не буде. Це дуже відповідально і потрібно пропрацювати всі схеми можливі і затвердити їх. Ми відповідаємо результат, ми робимо те, що подобається нам, а не те, що подобається іншим. Зараз у нас створився тандем з замовниками, які розуміють, що зараз актуально в світі, і ми намагаємося робити такі проекти, і що саме це поєднання допомагає нам робити такі проекти, які визнають в світі. Із хмельницькими забудовниками у дизайн-студії не співпрацюють, роблять проекти для Львова та інших великих міст, хоч і сподівається, з часом така ситуація зміниться. В Хмельницькому склалася така ситуація, що ми з цього ринку вийшли через неспроможність наших забудовників відтворювати ті ідеї, які ми генеруємо. Тобто, якщо буду зараз називати всі об'єкти, які ми створили, і показати, як вони побудовані, тобто мені соромно за це просто говорити, що це я робив. Потрібно створити якісний продукт, а не робити на свій смак, скажімо, підтакати замовникам, які, власне, його і не нажимають. А ще дизайнери запевняють, їхня робота неможлива без постійного навчання та вдосконалення. Та вкотре повторюють, секрет успіху – любити те, що робиш. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.